Кваліфікований надавач електронних послуг MasterKey пропонує своїм користувачам швидке та зручне рішення для перезапису онлайн дійсного електронного підпису на захищений носій токен. В програмі ArtsVidPro перейдемо до меню розділу та оберемо пункт «Сертифікати та ключі». Виберемо опцію «Запит на сертифікат». У вікні, що відкрилося, оберемо організацію та співробітника, чи ключ потрібно перезаписати на токен. У графі «Оберіть послугу» з переліку вибираємо позапланову зміну особистого ключа та сертифіката на захищений носій ключової інформації. Зверніть увагу, що при цьому стають неактивними поля для вводу пароля до ключа та автоматично проставляється відмінка у комірці збереження ключа на захищений носій. Далі оберемо каталог для збереження запитів на нові сертифікати. Вказуємо контрольну фразу та відповідь на неї. Та натискаємо «Зберегти». У вікні «Запис особистого ключа» вказуємо тип носія «Апаратний ключ», вибираємо назву носія, кожен захищений носій має свою унікальну назву, присвоєну йому виробником, вказуємо пароль доступу до носія та натискаємо «Считати». У формі, що відкрилась, перевіряємо реквізити замовлення та впевнюємось, що всі обов'язкові поля заповнені. Натискаємо «Підтвердити». З'являється повідомлення про успішне створення ключів та запитів на сертифікат. А також вказано, що сформовані документи дійсні лише в електронному вигляді і доступні на сайті онлайн-магазину OLS. Закриваємо вікно повідомлення та переходимо до розділу замовлення. На цьому етапі відбувається формування електронних документів, акту та заяв. Після того, як документи сформовані, в центральній області вікна відображається акт виконання послуг, а перелік заяв розташований у правій області вікна. Перевіряємо реквізити та дані про послугу в акті. Зверніть увагу, що надавач електронних послуг MasterKey встановив акційну ціну на послугу перезапису ключа на токен у розмірі 5 гривень до кінця 2020 року. Наступний крок – підписання документів. Якщо процес підписання був успішним, з'являється відповідне повідомлення з переліком підписаних документів. Після підписання документів формується рахунок для сплати послуги. Здійснити оплату можна за допомогою платіжної системи LeakPay з вікна програми ArtsVidPro, натиснувши кнопку «Оплатити» або будь-яким зручним способом. Якщо відео було корисним та цікавим, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал YouTube, посилання під відео. Також можете залишити коментар, на яку тему бажаєте побачити наступне відео.